Итак, мы продолжаем второе кольцо. Закатываем второе кольцо. Опускаем второе кольцо туда. Так, процесс тот же самый. Подкатываем. Ставим опоры. Ставим опоры. И задачу нужно поставить над туннелью, над колодцем. Все, давай, давай. А ну, правил красный. А ну, давай до себя трошки. Пускай. Давай, давай. Давай, взяли. Раз. Кинет до себя нес. Все, добре. Пускаем, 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 кладцы, подходим. Отлично. Ванька, що тут робити, Ванька, що це математика? Що це математика? Тут же треба дурного, моцного. Итак, опять кольцо закрепляем с трех сторон. А если поднимаешь, то справа класса, что там дальше дождь попасть. А, с четырех сторон. С четырех. Отсюда, давай, говори. А это тики с трех сторон тики, да? Да. Ага, с трех. То есть у нас мы кольцо крепим с трех сторон. Вот этими нижними. А человек поправил, я сейчас упекся. Крючками вот такие. Не спокойно себе. Которые. Вот так. Вот теперь нормально. Руки меня. С трех сторон крепится у нас. Нет, треба памперса поменять. Я дал ручку. А памперс все. Ну, поставьте тут. Ну. Так, чекай. Все, догори, да? Догори, догори. Ні, сюди. Все, вперед, хлопці. Крутим. Ще трохи крутим. Давай. Стоп. Тримай. Тримай. Окей. І зараз будемо опускати його. Поскільки майна? Майна, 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 майна. Очень важно потихонечку, чтобы все было хорошо, крепко съезжает у нас. И вот так вот вручную мы опускаем кольца. Вот так у нас вращается пропеллер. Вася, стань напротив меня, Вася. Не даю напротив тебя. По 90 градусов. Ручки, кстати, сделаны у нас, да, 90 градусов. Тут будешь ничего не тримаешь? Да, тримаю. Тобі треба сперти, не можешь, бо оливеш в меня пряма. Иде. А ты с дином до рука. Что там у вас, як? Ну, посвятите? Так, мы продолжаем опускать. Приехали. Отлично. Светит, что там, я. Так, вот он у нас. Вот он у нас стоит. Второе кольцо. Женю вперед, Жень. Второе кольцо. Мы сейчас его будем. Мы будем сейчас его равнять. Который мы тут держим и катим вниз. Все, Жень? Да. Давай решну. Как не умер, Данилов-то? Что, Жень, умер, ты не знаешь? Ну, чекай. Чекай, ты скуль, поверь, что да, до горы. До горы треба? Да. Ванька, крутим до горы. Вася, лиши воду, Вася. Ще трошки, 5 минут потерпи, и зараз давай. Будем це. Давай, давай, я ничего не вижу. А что сейчас, сейчас. Давай, давай, крутим, Вася, крутим.
Давай, 3-4. Да. Ще раз. Що? Тухаємося. Ще комарі так на збірки. Не шпині. Можна без того слова. А то він волшебник каже. Може трошки попустити? Вода. Пускаємо. Довго. Що? Пускаємо на одну лемку. Ось його пускаємо до лемку, ось він на коліку. Держите. Я тихо забираю, на кольку вийде. Без рвачі сині стану. То есть вид заравнивания сейчас подравниваем колец, чтобы не ровненько встало. Монтарішку гадам віддав. Ох, де з ним гепкається. Чи що? Дав монтажку, позичив людям. І що не віддали? А, вони взяли ті зіли. Пішла з водом. Зіли, мота, не треба тобі того кавалок. Моє тобі дам 4 метри трохи прута. Але то зроблено спеціально для колець. Зіли. Я допрошу, ти дай інструмент, яков до побачення, телебачення. Да, інструменти ніколи, це таке, це я так. Я даю, мені не шкода, я даю, але... Але ж треба вертати. Не принесли то, другий не принесли ключ, третій, це яков ні. Ого. Ого, кав, хлопці, ви. Ще роблять мене дурним. Ти не давав, каже. То треба під розпис давати. Треба під розпис. Як він приїхав п'єний, один з другим світа не видів. Він видів монтажку. Хочу мати ворога бігу до сюди. Що зроби? Бігу до сюди. Ага. Хочу мати ворога собі бігу. Куда вы плюетесь? Вы куда плюете? А что это? Комары убивают. У меня что, рот лезет? Человек там? Нет. Не плюй в колодец, который воду будешь пить. Так комары капец что-то. Що даємо штур? Штур? А ти де, що з ліс? Що? Вані, посвіти до вані. З ліс того? З очків з ліс? А що ти нічого не кажеш, я тримаю їх? Що тримаю? Очки? Ну, а ви чого не дивитися туди? Я маю куди дивитися, тримаю ручку, ні? А там, от десь це трошки викупає, то справа, нічого? Біле щось торчить. Та нічого. То такі немає, то мусить бути чуть-чуть язик. То так не можеш кольцо викласти, щоб не було язика. Пускаємо. Зараз ми будемо піднімати. Женя оттуда знизу. Добре. На кольцо? Що кольцо? На кольцо. Давай, догори. Стоп. Стоп. Пускай шнур. Пускай. І на кольцо стоп.
Перекрили обвали чи ні? Перекрили, ну. Ні, лиши. Лиши, нічого не кляпай. Лиши, нічого не кляпай, там треба копати. Ще одно кольцо пускаємо, разом з очками лишаємо. Щоб обвалів не було. І що, його треба вставляти чи ні? Ні. Ні. Лишаємо. Що там є? Добре. Є обвали? Добре, немає ніяких обвалів. Дай, догори. Догори, хлопці, догори, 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 догори. Догори, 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 догори. Зараз я злізу. Давай, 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 давай. Приїхали, опс. Here you go. Так, два кольца уже заложены. Еще одно кольцо наверняка уже лежало. И на сегодня будет хватит уже. Время позднее, в принципе.